СБУ викрила нову мережу ворожих інтернет-агентів, які закликали до захоплення влади в Україні. Їхню діяльність координували з Російською Федерацією. Для проведення інформаційних диверсій зловмисники розгорнули свої осередки від Донеччини до Закарпаття та використовували десятки фейкових акаунтів. Деструктивний контент репостили з російських пропагандистських сайтів і поширювали через соцмережі, в тому числі заборонені в Україні. Зокрема, на Закарпатті за завданням своїх кураторів двоє місцевих мешканців поширювали агітацію в мережі інтернет стосовно зміни меж території нашої держави. Ініційована Службою безпеки України судово-лінгвістична експертиза підтвердила наявність у поширюваних дописах закликів до злочинних дій. У межах кримінального провадження обом фігурантам було повідомлено про підозру за частиною першої статті 110 Кримінального кодексу України.